Пориви вітру та злива. Сумщиною пройшов південний циклон, який завдав чималої шкоди. Більше про це та на що слід очікувати жителям області найближчими днями, дізнавалася наша знімальна група. Південний циклон «Бенедікт», що пройшов Сумщиною, не залишився непоміченим. Особливо тим, хто повертався додому ввечері. Містянам довелося долати випробування дощем та сильним вітром. Дуже погано, ну добрався вечором пізно, добрався. По коліна у воді, ну нічого, це буває. Жахливо дуже. Я мешкаю на Петропавлівській, дорогу перейти було дуже проблематично. Зливи, я рахую, що потрібно робити якісь комунікації для того, щоб вода скоріше хоча б в центрі міста сходила. Я дитину забирала з садика, було просто пройти невозможно, дуже багато води було. Тому, звісно, погода не дуже сопутствувала прогулкам по вулиці. Було дуже-дуже слякотно і дуже багато калюж. Тому дуже складно. Дуже погано комунальні послуги працюють у нас в Сумах. Тому дуже багато води і немає куди стікати тій воді, і весь приходиш з дому мокрий. Звісно, погода була вчора неприємна, сильний дощ, людей мочило. Особливо той, хто йшов з роботи, прийшов явно не сухий. Тут нічого не зробиш. Як говориться, у природи немає плохої погоди. Не витримала поривів вітру зупинка на Прокоф'єва. Окрім цього, непогода позначилася і на роботі електромереж. 29-30 листопада внаслідок складних погодних умов відбулися аварійні відключення в електричних мережах акціонерного товариства «Сумобленерго». На 8-му годину ранку 30-го числа було знеструмлено 12 повітряних ліній 10 кВт, 24 населених пункти – в Шостинському, Охтирському, Сумському, Конотопському районі. Циклон господарював на Сумщині ще протягом наступного дня. Втім, як розповіли у гідрометцентрі, незабаром на зміну вітру та дощу прийдуть морози. 1-2 грудня у нас очікується зниження температури, нічна температура становитиме від 0 до 5 градусів морозу, а в день близько 0 градусів. Також 1-2 грудня можливі невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу. На дорогах місцями оживедеться. Однак температурні перепади не збираються покидати Сумщину. То вже 4 грудня сумчанам знову варто очікувати на незначне потепління. Справжня зима, обіцяють, має прийти вже з наступного тижня. Анастасія Дідова, Віталій Старостенко, Михайло Омельченко. Новини СТС.